Яка стяжка краще для теплого полу? Мокра чи суха? Фініш, плитка. Який тип стяжки ви використовуєте у себе на об'єктах? Дякую за це питання. Тут немає, ну скажімо так, традиційна технологія, мокра стяжка, вона краще по всіх параметрах. З полусухою стяжкою не все так однозначно. З чим це пов'язано? Хтось там розповідає про те, що напівсуха стяжка, вона пориста, і з-за цього у неї гірший теплообмін. І теоретично це так має сенс, але якщо ми подивимось на характеристики по теплоспротиву, ну воно, знаєте, за межами похибки. Ну, тому що що розчин, що суха стяжка, що мокра стяжка, ну не сильно відрізняється по щільності. Тому і по теплотехніці вони теж не дуже сильно відрізняються. В чому перевага все ж таки мокрої стяжки? Їх декілька. Тому я сторонник традиційної технології. Не тому, що я такий вредний, не тому, що я вже сідий, старий там і так далі. Хоча я ще не старий, бо я ж військовозобов'язаний, який же я вам старий. Я ще дуже даже ого. От. Класична технологія – це коли використовуються спеціальні плити з такими от бабишечками круглими, і сюди закладається труба теплого полу. Зверху укладається сітка. Тобто вона лежить от на цих от пупиришках. Ви спокійно ходите, топчетесь, труба залишається ціла, і от тому краще на сьогоднішній день використовувати саме оцю підкладку. Не забувайте, що по нормативах, якщо у вас пали по ґрунту, загальна товщина утеплювача повинна бути не менше 50 мм. Це ДБН, не менше. Більше, будь ласка, не менше. Це при умові теплого цоколю. До нормативного. Ось, тобто ми набираємо цей утеплювач. І от тепер навіть на малюнку зверніть увагу. Теплопередача – це в першу чергу прямий контакт розчиня з трубою. От дивитесь ви на цей рисуночок і уявіть собі, що легше обійняти трубу – мокрому розчину чи напівсухому розчину? Напівсухий розчин, коли ви починаєте його укладати, він, так, він буде отут заповнювати, але це все. І питання в тому, що він гірше передає тепло, заключається якраз в тому, що у нього просто гірший контакт з трубою. От у чому питання. Тому класична технологія, котра дозволяє вам, щоб розчин зайшов в самі маленькі оці от місця і обійняв трубу краще, це дозволяє нам краще, щоб рідина швидше віддавала тепло стяжці, швидше нагрівала, краще прогрівала, була менша вирогідність п'ятин холодних. Розумієте? Тому я вважаю, що мокра стяжка з пластифікатором для теплої підлоги – це значно краще, ніж напівсуха стяжка. І виходить так, що з часом, коли стали робити суху стяжку, виявилися всі ці проблеми. І як це виправити? Так, з'явилася бадяга. Знаєте, яка? Заливати стяжку водою. І тут виникає питання. Ну нафіга? І знову ми повертаємось до питання розвитку технології. Це що? Спрощує технологію? Тобто ви зробили суху стяжку, якщо це будинок, то матьте зангу, заливайте водою зі шланга. А якщо це квартира і внизу зроблений вже дорогущий ремонт, що ви будете заливати? Ви що, знущаєтесь, що ли? Чи що? Там треба робити розчин, котрий, не дай Боже, зайву воду не віддає. Все в собі тримає, щоб вниз нічого не потекло. Куди заливати? От. Тому все ж таки, з точки зору якості теплої підлоги, мокра стяжка, вона краще саме за рахунок того, що розчин краще обіймає, більш рівномірно обіймає нашу трубу. Ну і не забувайте про те, що стяжка на утеплювачі по в інженерних розрахунках, вона розраховується як плита на пружній основі. Тому сітка вкладається в нижню зону. І
так як це плита на пружній основі, сітка тут робоча арматура. Вона не заміняється фіброю. Фіброю ви можете замінити лише конструктивну арматуру. Розумієте? А в стяжці на утеплювачі? Ні. Тобто з інженерної точки зору це невірно, не можна. А напівсуха стяжка, вони ж як розповідають, ми фібру додаємо, не треба сітка. Ні, це різні речі. Різні. Сітка – це не конструктивне армування, це робоча арматура, тому що це плита на пружній основі. А фібра, да, вона покращує, вона зменшує тріщини, появу тріщин, вона покращує зносостійкість, вона покращує міцність на удар, да, на точкове навантаження. Да, це все є. Але в цілому краще, щоб була сітка. І от коли у вас напівсуха стяжка, знову ми приходимо до того, що сітка з розчином гірше сцепляється. Сітка, вона все ж таки йде більше під технологію мокрої стяжки. От звідси тому воно і виходить. А чому відмовились від мокрої стяжки? Не тому, що вона погана, а знову ж, вона від неї відмовились, тому що вона дорожча на сьогоднішній день. Її не качають насосами. Вона тому дорожча. Простіше зробити напівсуху стяжку, бо це автоматизація подачі, це швидше і так далі. Тобто тут знову ж, от, коли мені починають казати про розвиток технологій, ну це не розвиток технології. Розвиток технологій – це коли швидше, дешевше і краще по якості. А тут нема розвитку технології. Тут просто чистий бізнес. Зробити швидше, заробити більше. Все. Розумієте? Тому, яку вам робити стяжку, ви обираєте самостійно. Але я вважаю, що класична стяжка все ж таки це більш надійне і більш якісне рішення з теплою підлогою і з трубою. Тепер з приводу тепловіддачі. Да? От те, що півсуха стяжка, вона пористе. Справа у тому, що тут трошечки люди, котрі про це розповідають, не зовсім розуміються на теплотехніці. Ну, наприклад, у вас тепловитрати по цій кімнаті там 2 кВт. Да? От ви втрачаєте 2 кВт енергії, котру вам треба компенсувати. І виходить так, що коли ви починаєте гріти підлогу, наприклад, у вас мокра стяжка, ви можете там зняти 100 Вт з метра квадратного. Я не знаю, скільки, я так для прикладу, да? А коли напівсуха стяжка, із-за того, що вона більш пориста, погано обіймає трубу, ви можете зняти 80 Вт. А вам треба 2 кВт години. І от години тут ключове. Розумієте, в чому справа? Тобто від того, що стяжка гірше передає тепло, це просто каже про те, що підлога буде просто довше працювати. От і все. Але кількість енергії, яку вам треба затратити на обігрів цього приміщення, буде 2 кВт-години. При любій стяжці. При любій. Розумієте? Просто з напівсухою стяжкою це буде відбуватися більш повільно. Просто буде, ну, швидкість віддачі тепла буде менша.